Ми віримо в країну, ми віримо в її майбутнє, і ми, здається, 7 проєктів відкрили за 500 днів війни. Це дуже багато. І продовжуємо відкривати. Ну, так, для нас це багато. Я не знаю, там все по порівнянні, але для нас це прям багато. Це прояв такої, ну, по суті, проукраїнської позиції, бо ми ж ці самі гроші могли б взяти і відкритись де-інде, якійсь Польщі чи Болгарії, чи, не знаю, в Арабських Еміратах, де завгодно. Воно одинаково всюди. Тому ми відкриваємося, тому що ми, ну, віримо в те, що треба таким чином розвивати, в тому числі економіку, і воно так само, так, це крапля в морі, це все смішно, це все там які ресторани, там все мільярди, а це якась історія, але мені здається, що майбутня Україна має складатися з великої кількості маленьких підприємців,